На каналі радіо ЛРТ «Класика» передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатинки. Вітаємо вас, друзі! Два роки поспіль, щосуботи, ми ділимося з вами надихаючими історіями українських воїнів та волонтерів. Знайомимо з яскравими і самобутніми українцями, які живуть у Литві, запрошуємо до актуальної розмови в студії українських політиків, дипломатів, науковців, митців. А нині в «Українській хвилі» прем'єра. Сьогодні і кожної останньої суботи місяця на радіо ЛРТ «Класика» звучатиме українська музика. Її багатство втілене у розмаїті жанрів, а імена, які уславили її, злітають до вершин світового мистецтва. Чимало з них свідомо на десятиліття були викреслені з української історії комуністичною владою. Нині вони повертаються і в часи найстрашнішої війни з одвічним ворогом утверджують силу українського національного духу. Саме таким є ім'я Богдана Весоловського, українського композитора, пісняра, акордеоніста. Його називали королем танцювальної музики, чиї твори, пісні в ритмі вальсу, танго та фокстроту миттєво ставали шлягерами. У першій половині ХХ століття вони звучали на найпрестижніших сценах США, Аргентини, Австралії, багатьох країн Європи у виконанні знаменитих співаків. А почалося все восени 1937 року у Львові. Тоді місто буквально вибухнуло чуттєвим і ніжним танго, яке звучало повсюдно. «Прийде ще час, коли затужиш ти за мною». Сентиментальні слова, чаруюча мелодія розбурхували фантазію і кликали до мрій. Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінути ще раз. Увечір, як зірки засяють в небі, осінній вечір, як тільки день погас. Ще раз піти удвох з тобою, за руки взявшись, як колись, в гаях стежками осінню сумною, де перший раз ми давно зійшлись. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді, любов, ти зрозумієш мою. Може, за ту любов вдячна будеш мені. Поглянути у твої очі і слухати слова твої. У сяйві місяця літньої ночі послухать ще, як співають солові. Невже лише це тільки мрія? Невже лише це тільки сни? Чому пропала вся надія? Зів'яла так, мов квіт навесні. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді, любов, ти зрозумієш мою. І може за ту любов вдячна будеш мені. Може тоді, любов, ти зрозумієш мою. І може за ту любов вдячна будеш мені.
Ця пісня принесла автору Богдану Веселовському справжню популярність, а в нашій передачі її виконав Павло Ільницький та музиканти колаборації «Веселовський проєкт», що поставили собі за мету популяризацію творчості цього українського композитора. Народився Іван Богдан Веселовський 1915 року у Відні, а після Першої світової його родина переїхала до Стрия. Батька Остапа Веселовського шанували у містечку. Він був головою окружного суду і мав впливові політичні зв'язки. Мати Марія очолила місцевий відділ Союзу українок, писала вірші, які у майбутньому стануть піснями. А ще доводилася родичкою Соломії Крушельницькій. Але доля батьків була сумною. І Остап, і Марія стануть політв'язнями. Батько у Польщі, а матір у СРСР. Веселовський, маючи подвійне ім'я, чомусь не любив, коли його звали Іваном. На сцені він був відомим під псевдонімом Бонді. Освіту Богдан здобув у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка та Львівському університеті. Веселовський отримав фах юриста, але музики не полишив. Мистецьке життя тогочасного Львова вирувало наповну. Майже на кожному кроці працювали театри-кабаре, у яких лилася музика різноманітних жанрів. Богдан Веселовський намагався наслідувати Барвінського, Людкевича, Савицького та інших композиторів, писав музику на поезію Тараса Шевченка і Тодося Осмачки. У Львові тоді була популярною капела Леоніда Яблонського, який грав Анатоль Кос-Анатольське, а пізніше приєднався і Бонді. У гурті Богдан зустрів своє кохання. Ірина Яросевич була солісткою, виконувала перші твори Богдана. Але палке кохання з часом згасло, а шляхи вже колишніх закоханих розійшлися. Згодом Ірина візьме на згадку про Богдана сценічний псевдонім і стане Ренатою Богданською, польською естрадною співачкою і актрисою, і, здається, співатиме про своє кохання самим серцем. Ясно тобі, на тебе знову кладу любов свою в рядки. Левію мрі, любіду прову, уночі мов, я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля. Мені краси її не треба, коли тебе на ній нема. І хоч задума полем крає, моє натомлене чоло, я тільки пташка, що шукає своє загублене крило. Тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля. Мені краси її не треба, коли тебе знов тобі,
хай простить мене земля. Мені краси її треба, коли тебе на ній. Прозвучала пісня «Я знов тобі» на музику Богдана Весоловського у виконанні Ренати Богданської. У 1938 році, коли створювалася автономна Карпатська Україна, Весоловський на хвилі патріотизму їде в Хуст. Дипломований юрист, він впевнений, що обов'язково стане у нагоді. Однак після поразки карпатських січовиків вирушає до Віння. В Україні Весоловський більше не житиме. В австрійській столиці, де він колись сам народився, Богдан знайшов свою суджену – Олену Залізняк. У їхньому шлюбі народилося двоє синів. У Відні Весоловський вчиться в консульській академії, а щоб прогодувати сім'ю, грає у клубах і барах. Дружина Олена виявилася спорідненою душею. Писала разом із чоловіком вірші, а їхній твір «Лети, тужлива пісня» стала гімном емігрантів з України. Серцем вертаю, рідні поля, де нам юність пройшла, вам я цю пісню співаю. Лети, тужлива пісня через море удаль, лети. Так звучить музика Богдана Весоловського у виконанні колективу «Гурт Йогурт».
А тим часом родина Весоловських вирушила на зустріч своїй мрії до Канади. Подорож видалася важкою. Грошей не було, позичені кошти швидко скінчилися. Втім, рівень життя, який разюче відрізнявся від окупованої Галичини та повоєнного Відня, дозволив вже за короткий час звести власний будинок. Згодом Весоловські оселилися в Монреалі. У Канаді на Богдана чекали перші контракти, за якими видали понад 100 платівок. Там композитор зайнявся серйозною музикою. Поклав на ноти поезію Сосюри, Тичини, Рильського, Осмачки, Василя Симоненка, Ганни Чубач та інших. Богдан Весоловський здобуває щиру любов канадських українців. Погас останній вже сонця промінь, сумним акордом прощався день. Приходить знову вечірній спомин на нашу розмову всяйві ліхтарей. Тільки в мріях ти знов прилинеш, мов гомінь щастя з минулих днів, а на прощання знов усміх кинеш. Що полонить бідне серце мені, усміх твій таємничий так звабливо манить, і мене наче кличе в найщасливішу мить. Усміх твій таємничий серце вразив тоді, а любов відлетіла, бо в розлуці згоріла твоя клятва мені. Чи досі сниться у снах звабливих, манить блакиттю з-під довгих вій, хоч же не прийдуть ті дні щасливі, ночей безсонних і чарівних мрій. Запізнаними з очей полуду життя стряхнуло, мов цвіт рясний, і тільки в серці знову сміх збуди в самотні дні Бога цей чарівний. Усміх твій таємничий так звабливо вони, і мене наче кличе в найщасливішу мить. Усміх твій таємничий серце вразив тоді, а любов відлетіла, бо в розлуці згоріла твоя клятва мені. Згоріла.
твоя клятва. Одну з найпопулярніших пісень повернутої спадщини Богдана Весоловського виконав львівський гурт «Шистко». Але не музикою єдиною жив маестро Весоловський. Він мав блискучу освіту, знав кілька мов і збудував успішну дипломатичну кар'єру. Вона дозволила йому займати високі державні посади, хоча громадянства Канади Богдан Весоловський так і не мав. Віддушиною композитора стала робота у редакції канадського радіо. Таким чином він мав, бодай, однобічний зв'язок зі слухачами-українцями. А відвідати рідну землю він зміг один єдиний раз за кілька років до своєї смерті у 1968-му. Тоді за канадсько-радянським обміном Весоловський побував у місті своєї молодості – Львові та на могилі Тараса Шевченка у Каневі. Творець українського танго, вальсу, фокстроту – такий шлях пройшов Богдан Весоловський. У кожну ноту музики вкладав любов, яку серцем відчував слухач. Як почуєш серце зой, як заграє скорше кров, не турбуйся і не лякайся, бо це любов. А любов – це річ дивна, не збагнута й чарівна, їй опертися не в силі ні ти, ні я. Ти з любові собі не жартуй, із моїх почувань не шуткуй. Бо що сталося мені, може статися й тобі, і за це ти мене не винуй. Бо не знати години ні дня, як в один так заб'ються серця, не поможе тоді вже і що й ніхто тобі, як до тебе любов завіта. Як почуєш серце зой, як заграє скорше кров, не турбуйся й не лякайся, бо це любов. А любов – це річ дивна, незбагнута й чарівна, їй опертися не в силі ні ти, ні я. Ти з любові собі не жартуй, із моїх почувань не шуткуй. Бо що сталося мені, може статися й тобі, і за це ти мене не винуй. Бо не знати години ні дня, як в один так заб'ються серця, не поможе тоді вже ніщо й ніхто тобі, як до тебе любов завіта. Не поможе тоді вже ніщо й ніхто тобі, як до тебе любов завіта. Павло Ільницький та музиканти Весоловський проєкт виконали одну з найвідоміших пісень Богдана Весоловського «Ти з любові собі не жартуй». Серце композитора зупинилося у 56 років. Ця сумна подія трапилася морозного світанку 17 грудня 1971 року. Богдан заповів дружині поховати його в Україні.
прах талановитого українця покоїться в стрию в родинному склепі. А згодом до України повернулася і музична спадщина Богдана Весловського. Вона налічує 130 пісень, які наповнені зворушливими мелодіями, розмаїття музичних мотивів та любовною лірикою. Одна з цих світлих мелодій – «Жоржина» у виконанні Олега Скрипки і завершує нашу сьогоднішню музичну розповідь. Жоржина спить, їй сумно стало. Сестри всі зів'яли, їх облетіли пелюстки, що тепле літо посвіло. Це була передача «Українська хвиля». Над нею працювали журналісти Олена і Олег Головатинки та звукорежисер Ліна Дайнєня. Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30.